наші кандидати в обласну раду і до нової районної ради. Добрий день всім, я Погодаєв Володимир, кандидат до обласної ради від «Слуги народу». Буду коротко, постараюсь, вже всі трошки змучились. Про себе, значить, працював з 2003 по 2013 рік в Обленерго в Березанському районі. Потім 7 років був підприємцем і з червня цього року я працюю заступником голови Березанської райдержадміністрації. Мені треба було вникнути, зрозуміти всю державну структуру, цей апарат, як він працює, тобто вже є розуміння. На сьогоднішній день я стверджую, що у нас просто унікальна можливість в чому? В тому, що можна налаштувати співпрацю депутатів різних рівнів. У нас від Миколаївщини з депутатами Верховної Ради є всі представники «Слуги народу». Далі, на місцях у нас, ну ви розумієте, «Слуги народу» поки немає до цих виборів. І якщо ці всі рівні, депутати всіх рівнів об'єднають зусилля, то Березанський район в цих межах, які він зараз є, Коблівська ОТГ, Березанка, ми можемо створити один з найкращих регіонів, найпотужніших взагалі в Україні. Чому? Тому що нас підтримують такі такі серйозні люди, як Володимир Михайлович, який приєднався до нашої команди. У нас є Олег Костянтинович Бос, тобто досить сильні підприємці, які, з якими ми йдемо. Погадаєва Антоніна, вона от нещодавно тільки зустрічала Пасічного народного депутата від «Слуги народу», з яким проговорювали проєкт, який я озвучив вже Давіда Рахамія, це вже його слова, і це буде, цей процес буде йти до реалізації, це Миколаївська рів'єра, це дорога, яка з'єднає Кобліво, Рибаківку, і ну, ми розуміємо, це приведе сюди, ну може привести серйозних інвесторів. А інвестори це робочі місця, це ну ми самі розуміємо, це наш добробут. Всі ми прагнемо чого? Прагнемо комфорту. Комфорт це тоді, коли за тебе турбується. Тому я прошу вас проголосувати за «Слугу народу». Я номер 3 в списку до обласної ради, Антоніна номер 5 до списку до районної ради. Я б сказала коротко. Ще кілька слів, якщо можна, у нас таке живе спілкування. Я дуже задоволена тим, що я сьогодні маю змогу бути тут. Мене звати Погодаєва Антоніна. Я народилася в Рибаківці, в родині вчительки і рибалки. Неймовірно люблю свій край, живу тут, працюю в Березанці. Для мене ці вибори, я вам відверто скажу, я балотуюся вперше, неймовірно хвилююся, щоб ту довіру, яку люди сьогодні можуть висловити, щоб її оправдати. Тому що коли депутат, якого вже вибрали, він живе у своїй місцевості, як на мене, це взагалі не про політику, як на мене, для нормальної, адекватної особистості, це про волонтерство. Коли ти 24 години на добу можеш бути в зоні доступу. Я вам не можу пообіцяти, що я сама без нікого зроблю вам дороги, тому що я розумію, які це кошти, там тільки проєктно-кошторисна документація коштує неймовірні суми. Але я готова як особистість вам служити, бути на зв'язку. Кому потрібно, залишу свій номер телефону мобільний, підійдіть. Готова. Для мене немає маленьких проблем. Для мене людина – це в першу чергу особистість. І я настоюю на тому, що саме особистості можуть допомогти, можуть щось побудувати, можуть навіть маленьку проблему вирішити. А якщо згуртуватися, от нам великих зусиль було зустріти. Ми зустрічали Ганну Замазєєву, вона неймовірно крутий фахівець, фінансист. Ми змогли з нею зустрітися, змогли забезпечити зустріч двох голів ОТГ наших, щоб вони донесли свої проблеми. Для мене важливо, щоб кожен був почутий сьогодні. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, звертайтесь. Кажу, що балотуюсь вперше, але хочу працювати, хочу плідно працювати. Буду вдячна, якщо підтримаєте «Слугу народу». Номер 3 в обласну раду Володимир. І я номер 5 в районну раду. Буду відстоювати ваші інтереси. Дякую.